Розпочинаємо випуск найсвіжішої інформації щодо ситуації на фронті, а також про перебіг наступальних дій Сил оборони. І з нами наживо речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Вітаємо, пане Андрію. Тож розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ? Доброго ранку, Соломія. Слава Україні! Героям слава! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. У районі Старомайорського мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення північно-східніше Роботиного Запорізької області. У той же час продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, активно застосовує резерви. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Ворог чинить потужний опір, застосовує резерви, зазнає значних втрат. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби відбулось 26 бойових зіткнень. Протягом минулої доби російські терористи завдали одного ракетного та 65 авіаційних ударів. Здійснили понад 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Пане Андрію, українців дуже мотивує інформація про кількість знищених окупантів. Тож, якою була остання доба для загарбників? Розкажіть цю інформацію. Соломія, загалом минулої доби українські воїни ліквідували 460 російських окупантів. Спалили 3 російських танки, 5 бойових броньованих машин, 22 артилерійські системи, 3 засоби ППО. Наші морські піхотинці збили один російський вертоліт К-52. Також наші воїни знищили 16 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 17 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. За добу, що минула, Сили оборони України також вразили 2 зенітно-ракетних комплекси, 2 станції радіоелектронної боротьби ворога, 7 артилерійських засобів на вогневих позиціях, район зосередження особового складу озброєння та військової техніки російських окупантів. Андрію, також розкажіть, чи діють міжнародні санкції реально на російських окупантів? Чи допомагають вони виснажувати терористів? Соломія, можемо свідчити, що в російських окупантів через міжнародні санкції виникають реальні проблеми з озброєнням, насамперед військовими літаками. На авіабазі «Ханська», що в Російській Федерації, розпочато перепідготовку тривалістю 6 місяців для пілотів екіпажів літаків Ту-22М3 та Ту-95МС. Це російські стратегічні бомбардувальники-ракетоносії, які російські терористи використовують для ударів по території України. Головною причиною перепідготовки цих екіпажів є проблеми з продовженням регламенту льотної придатності літаків, насамперед Ту-22М3, більшість яких мають бортові системи, що вислужили свій ресурс. Нових комплектуючих росіяни купити за кордоном не можуть, а самі вже давно такі деталі не виробляють. Тому такі літаки не можуть далі безпечно експлуатуватися. Вірте у Збройні Сили України, ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам за таку обнадійливу інформацію. Речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов був зараз з нами наживо і із оперативною інформацією з фронтів та з тимчасово окупованих територій. Дякую вам.